Двосторонній рух запровадили, документів про це не створили. Це про двосторонній рух транспорту на вулиці Охтирській у Сумах. Їздити по-новому стали там 2 тижні тому. Деталі далі у сюжеті. Марина Левченко – водійка з 9-річним стажем. Каже, вулицею Охтирською їздить 2-3 рази на тиждень. На хімістечку в неї живе бабуся. Знак я помітила 2 тижні тому. Я приїздила до бабусі, і коли від'їжджала від будинку, я звернула увагу, що дорожні служби чіпляють знак. Такої інформації, на жаль, на новосних сайтах міста та на сторінках в соцмережах я не побачила. І було б дуже добре, якби ще зробили відповідну розмітку на дорозі. Я сподіваюся, що всі водії в курсі, що напрямок руху змінився, і тепер тут двосторонній рух для автомобілів. Тому що дещо переживаю, коли повертаюся з вулиці Харківської на вулицю Охтирську, переживаю, що хтось вилетить мені на зустріч. Це один із 2 дорожніх знаків на вулиці, який дозволяє рухатись нею 2 напрямками. Аби його повісити, має бути дозвіл. Дана з погодженням щодо змін в організації дорожнього руху ніхто не звертався. Управління патрульної поліції направлений лист міського голову, в якому ми просимо його ініціювати питання щодо прийняття відповідного рішення виконавчими органами Сумської міської ради по зміні в організації дорожнього руху на вулиці Охтирській та погодити дане питання з органами Національної поліції. Чому на цей знак немає документів та чи будуть і коли, кореспонденти Суспільного ще дізнаються. А 6 квітня під час апаратної наради у міській раді йшла така розмова. А у нас що, рішення виконкому не прийнято, а вже рух зробили? Этот вопрос я поднимал, ви помните, на апаратному совещанні. Этот вопрос ми согласували з поліцією. Ну, а що касається рішення, перевода на двухстороннє движение, в принципі, там проекта як такого нету смисла утверждать, так як було знято тільки всього лиш 2 знака. В'їзд запрещен з одної сторони, і один знак був знят движение одностороннє. Ну і на 2 знаках наклеїли поворот наліво і направо по полосам движення. Діана Крахматова, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.